Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». Сьогодні ми поговоримо про перспективи провадження медичної реформи. В нашій студії заступник міністра охорони здоров'я України Роман Ілик. Вітаю вас, пане Романе. Доброго дня. Пане Романе, от з приводу медичної реформи, з приводу законопроектів, які знаходяться в парламенті, над якими сьогодні працюють народні депутати України, між першим і другим читанням, наскільки вони кардинально можуть змінитися, тому що і сама ідеологія реформи, яку закладає Міністерство охорони здоров'я України, наскільки ми розуміємо, може змінитися, якщо врахувати всі ті поправки, які пропонують сьогодні народні депутати? Ну, на сьогодні справді є 893 правки, і ми розуміємо, що окремі з них можуть досуттєво змінити ті законодавчі ініціативи, які внесені. Але я хочу нагадати те, що є ключовим в законопроекті, що для нас є важливим, що не підлягає обговоренню чи сумнівам з точки зору дискусії, яка буде винести консенсусне рішення в частині ухвалення. Це насамперед те, що стосується гарантованого пакету. Тобто ми повинні відверто і чесно сказати, що оцей обсяг медичної допомоги ми гарантуємо для громадян України, і кожен із громадян може її отримати безкоштовно. Важливо те, що всі пільги, які на сьогоднішній день діють і є, згідно чинних законів, вони залишаються збереженими. І тут це важливо зафіксувати, і всі це дуже добре розуміють. Ми виходимо на новий формат фінансування галузі. Це означає, що платитимуть тепер за пролікованого хворого. За кожним із хворим йдуть кошти, кошти йдуть за пацієнтом. Пацієнт звертається до лікаря, і відповідно ця практика отримує кошти. Ну і те ж саме, оця ідея того, щоб платити за пролікований випадок, закладена також в суті законопроекту, що лікарня отримувати гроші за якісно надану медичну допомогу для хворого. Важливо от зазначити те, що є речі, які зараз я назвав, які є основоположні, тут змінюватися не мало б нічого. І ця ідея, оця концепція зміни фінансування, сподіваємося, буде втілена. Що важливо друге, це те, що особливий акцент робиться на превентивний напрямок охорони здоров'я. Тобто попередження захворювання, це завжди є вигідно, в тому числі економічно для кожного із нас, ніж захворіти і лікуватися. Це також той аспект, коли лікар повинен розуміти, що якщо він краще працює, якщо він доводить до того, що хворий не хворіє, залишається в практиці здоровий, він повинен отримати додаткові економічні стимули з цією метою, щоб, скажімо, це було одним із критеріїв оцінки його роботи. А яким чином це фіксуватиметься, так? Це дуже просто, все передбачено концептуально тими правилами, які будуть виписані і зрозумілі для кожної практики. І ці практики можуть бути як приватні, так і державні. Тут важливо, щоб ця здорова ідея була тут закладена. Тому що якщо вона відсутня, то звичайно, що кожен буде думати про те, що, напевно, лікарю вигідно лікувати хворого, тому що він за це отримує кошти. Або навпаки, коли лікар буде просто як диспетчер перенаправляти хворого і не лікувати його, то відповідно і кошти будуть йти за пацієнтом, і він їх отримувати не буде. Тому ця філософія повинна бути закладена прозорого, транспарентного розрахунку по єдино встановленій формулі і методології, як вона визначається в рамках всієї України. Чесно, справедливо і прозоро. Пане Романе, якщо так говорити фундаментально, от тих коштів, які на сьогодні витрачає держава, умовно кажучи, на стіни, на будівлі там, і на ліжко місця, їх має вистачити на гарантований перелік і послуг, і ліків, так? Дивіться, в жодній країні світу коштів, які виділяють на систему охорони здоров'я, є недостатньо. У жодній, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Кожна із країн хотіла би, щоб на цю галузь виділялися додаткові кошти. Іде питання перше – оптимізації тих коштів, які виділяються. Друге – це, власне, правильне скерування, концептуально розрішене в частині додаткових коштів, які вже анонсовані, в тому числі і Кабінетом міністрів України, які будуть виділені на реформу. І третє, що дуже важливо, щоб ці кошти, які виділяються, розподілялися по єдино встановленому тарифу, по єдино встановлених правилах, прозорих правилах, зрозумілих для всіх, де акцент зроблений в першу чергу на те, щоб хворий не хворів. Нова система фінансування, її має забезпечити створена агенція.
То а чи вона, наприклад, ця агенція буде відрізнятися від Міністерства охорони здоров'я? Чи не підміняємо ми функції МОЗу з новоствореною структурою? Дуже цікаве питання, тому що навколо цього питання чи не найбільше сьогодні дискусій. Говорить про те, що створюється якийсь потужний фінансова установа чи монстр, який буде розподіляти бюджетні кошти і так далі. Насправді це не так. Насправді створюється оператор, який оперує коштами, які лежать на казначейському рахунку, які реально держава виділяє за кожним із пацієнтів, для того, щоб дати можливість, щоб ці кошти дійсно пішли за пацієнтом, так як це задекларовано в принципі реформи. Значить, що тут важливо? Важливо, що ми враховували той досвід, кращий досвід, яких практик, які працюють за цим принципом. От я буквально повернувся 2 дні тому з Польщі, де відбувався великий економічний форум, в рамках якого йшло обговорення і дискусія стосовно систем охорони здоров'я, які діють в різних країнах. 5 міністерств ділилися своїми думками і враженнями щодо того, як працює система. І от, зокрема, якщо брати досвід Польщі, така агенція в свій час не була створена. На сьогоднішній день розроблена відповідна законодавча ініціатива міністерством, вона подана до Кабінету міністрів і буде зараз розглядатися в парламенті для того, щоб набрала форм закону. Це говорить про те, що Польща втратила кілька років для того, щоб створити таку агенцію. Ми ж пропонуємо концептуально це зробити вже. Чому? Важливо, щоб за пролікованого хворого, як на первинній ланці, так на вторинній ланці на рівні стаціонару, як на первинній, я маю на увазі, на рівні амбулаторії, чи навіть звичайного пункту, чи поліклініки, де відбувається амбулаторний прийом, чи на рівні стаціонару, де відбувається надання на вторинному рівні, чи високоспеціалізованої допомоги на третинному рівні, ці процеси були зв'язані як єдине ціло. Ми не можемо розмежовувати там надання медичної допомоги і там фінансування цього напрямку по якомусь одному механізму, а вже відповідно фінансування того ж самого хворого на вторинній чи на третинній ланці з застосуванням якихось інших механізмів, це концептуально є невірно. Це є помилки, які допускали інші країни, нам цього допускати не треба. І тут важливо заакцентувати питання на те, що це не є якийсь, скажімо, додатковий орган з якимось додатково наділеними повноваженнями. Це є виключно орган, який виконує цю функцію оператора розподілу цих коштів за пролікованого хворого на відповідному рівні. І от відповідь на ваше питання, те, яке прозвучало, мало міністерств погоджується на те, що фактично віддати цю політику в частині реалізації того, що роблять сьогодні міністерство, фактично для іншої структури. Всі намагаються якось бути дотичними до розподілу бюджетних коштів, намагатися виконувати невластиві функції для тих міністерств, які роблять це. Чому? Тому що міністерство – це є та структура, яка виробляє політику. Це центральний орган виконавчої влади, який формує політику. А відповідно реалізація політики повинна бути делегована для інших органів, в тому числі центральних органів виконавчої влади, які допомагають її реалізовувати. Але в підпорядкуванні агенція буде під МОЗом чи під Мінфіном? Концептуально це є питання, яке стосується прямого підпорядкування Кабінету міністрів, підзвітності, в тому числі в парламенті. Так? Це та структура, яка створюється як окремий центральний орган виконавчої влади, який буде координуватися Міністерством охорони здоров'я, безумовно, тому що він має пряме відношення до здоров'я наших громадян, але підзвітний як Кабінету міністрів, так і парламенту України. Пане Романе, з приводу оперативності роботи самого оператора, так, цієї агенції, як ви думаєте, наскільки швидко агенція може працювати з державними фінансами? Тому що от є гарантовані перелік послуг і ліків, так, які має забезпечити держава. Ми знаємо, як в країні, в нашій країні, як з державними фінансами в кінці року кошти з'являються. А тут треба забезпечити і певну мотивацію лікарів, щоб вони фахово працювали і виконували свої обов'язки. Не буде пробуксувати ця система, як ви думаєте? Дуже важливо зазначити, що реформа охорони здоров'я – це тривалий процес. Тобто ми розраховуємо на перші якісь результати після перших 3 років роботи. Тобто ми розуміємо, що повноцінно структура зможе запрацювати, створити регіональні підрозділи, виробити всі механізми того, в який спосіб будуть рухатися кошти за пролікованого хворого, щонайменше через 2 роки. Тому ми розуміємо, що є та реальність, в якій ми сьогодні знаходимося,
ту, яку сьогодні міжнародні експерти оцінюють як нижче нульового рівня, з якого ми стартуємо. Є та реальність, яка окреслена законопроектом, куди ми прагнемо, і є складний перехідний період, в рамках якого ми будемо рухатися. В рамках цього перехідного періоду функції цієї агенції, так, цієї Національної служби здоров'я України, буде виконувати Міністерство охорони здоров'я, створений відповідний департамент, який забезпечить в рамках перехідного періоду цю модель фінансування, таку змішану, в тому числі з використанням субвенційних коштів, для того, щоб повноцінно цей процес запрацював з 2020 року. В 2020 році, як і приватна медична практика, яка вже увійде в модель і почне фінансуватися з наступного року при ухваленні відповідного законопроекту, так і відповідно медична допомога вторинного рівня і високоспеціалізована з 2020 року запрацює за новими правилами, відповідно, через контракти з Національною службою здоров'я України. Дуже важливо досвід інших країн враховувати. Дуже важливо не робити ті помилки, які були допущені нашими сусідами. Дуже важливо зрозуміти, що тут не треба заполітизовувати це питання, а розуміти, що здоров'я громадян і відповідальність за процеси оплати, там, скажімо, якості надання медичної допомоги і таке інше, воно повинні лежати в одній структурі, в одній площині, і тоді всі процеси будуть відбуватися злагоджено і не будуть мати тих ускладнень, які сьогодні проходять ті країни, зокрема Польща, про яку я сьогодні вже говорив. До речі, от чи планує на сьогодні Міністерство охорони здоров'я ініціювати внесення, зокрема, і змін до Конституції, так? Тому що ми знаємо, що одні політики посилаються на те, що в Конституції прописані перелік, от, що держава виступає гарантом безкоштовної медицини в Україні. А інші політики, які підтримують реформу, кажуть, що є інші статті, які враховують, що держава може і створювати умови для того, щоб були платні послуги. Щоб цьому, не було недвозначності так, трактування статей Конституції. На цьому етапі зараз ні. Ми говоримо про те, що ми виступаємо за законодавчими ініціативами, які виводять нас в формат того, що ми можемо зробити в рамках Конституції, виокремивши таке поняття, як медична послуга, в який спосіб вона надається і так далі. В перспективі, можливо, так. Але авторами законодавчої ініціативи міністерство не виступає, виступає Кабінет міністрів, відповідно, Верховна Рада або Президент України. Я думаю, що відповідні ініціативи будуть внесені, і якщо будуть внесені, і буде на це політична воля, це було б дуже добре для того, щоб посилити ті позиції, які сьогодні, і принципи, які ми сповідуємо. Як ви думаєте, чи вдасться от в другому читанні, бо тому що це не перша спроба схвалити цей закон, їх два насправді цих законопроекти, які розглядає сьогодні парламент, уникнути політизації процесу, ви кажете, так? Ми ж знаємо, які складні стосунки і от профільного нашого Міністерства охорони здоров'я із профільним парламентським комітетом. Ну, я б не сказав, що вони складні, я б сказав про те, що дискусія постійно і повинна відбуватися, тому що це закономірний процес. Звичайно, всі прагнуть змін, звичайно, всі розуміють, що сьогодні градус того, де знаходиться питання медичної реформи, є як найвищий, і це є дуже добре насправді, тому що по всіх соціологічних опитуваннях після воєнних подій, які відбуваються на сході України, питання реформи охорони здоров'я знаходиться на другому або на третьому місці, і це дуже важливо, оскільки всі сьогодні розуміють, що це є пріоритет, так, здоров'я, життя. І от якраз в цьому контексті ми ще так близько ніколи не підходили до тих змін, до яких ми сьогодні підійшли. Я маю на увазі те, що вже законопроект розгляданий в першому читанні, і зараз ми переходимо до другого читання. В рамках другого читання є правки, які безумовно заслуговують на увагу, ми з ними погоджуємося, і відповідно комітет ухвалив уже рішення по всіх цих правках. Ми маємо позитивний висновок. Комітет охорони здоров'я. Звичайно. Комітет охорони здоров'я ухвалив вже позитивне рішення по тих правках, які внесені до другого читання, і рекомендував відповідно законопроект до розгляду в парламенті. Це дуже важливо. І не те, що я там думаю, я переконаний в тому, що відповідний законопроект буде ухвалений. Важливо тільки от якісний сам документ, щоб попри розгляді тих правок, яких є надзвичайно багато, не було, скажімо, звітом верифіковано чи вичищено ті основоположні речі, які дають можливість забезпечити надання медичної допомоги. Так це було, для прикладу, в першому читанні, коли забрали співоплату,
І станом на сьогодні більшість українців все рівно здійснюють співоплату за надання медичних послуг, але попри те, вже в чинній редакції в другому читанні її немає. Ну, ми сподіваємося на те, що це буде робитись покроково, як і сама реформа, вона розрахована не на рік. І розуміємо, що це одна із складних і дуже непростих реформ, яка, ну, попри всі бажання, буде відбуватися в певний період часу. Чи для команди Уляни Супрун схвалення реформи, медичної реформи, є питанням і політичної відповідальності? Звичайно. Посади і виконуючих обов'язків міністрів, і його заступники – це є політичні посади. Тому, безумовно, це є політична, насамперед, відповідальність за ті рішення, які пропонуються. Дуже важливо, якщо не підтримує парламент, ви можете піти в відставку? Дуже важливо. Давайте про це будемо говорити після того, коли розглянеться парламент. Але дуже важливо зазначити, що, от, власне, відповідно до тих змін до законів, які є прийняті в будь-якому міністерстві, на будь-яких посадах і міністри, і заступники, вони працюють як політичні посади. І це є дуже важлива складова розвитку загалом європейської демократії. Що важливо? Важливо те, що сьогодні ці ініціативи, які подаються, це є урядові ініціативи. Я хочу зауважити, що законопроект є Кабінету міністрів України. Це означає, що він схвалений всіма міністрами. Що дуже важливо, його підтримує президент. Що дуже важливо, підтримує Національна рада реформ, яка створена при президенті України. Нас підтримують посли Великої Сімки. Ініціатива, яка подається сьогодні від Кабінету міністрів, підтримується 72% громадян України. Це говорить про те, що зміни, які пропонуємо ми, вони мають право на життя. А саме головне, нас підтримує Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто експерти висловлюються за те, що ініціативи, які пропоновані на сьогоднішній день Кабінету міністрів України, як урядові ініціативи, вони мають право на життя в рамках того, де знаходиться сьогодні Україна. Ідеальної моделі охорони здоров'я не існує. Якогось трафарету, який можна накласти на будь-яку із країн, просто немає. Треба розуміти, що кожна країна має якісь свої особливості, має свої популяційні, економічні і інші особливості, в тому числі з точки зору розповсюдження і поширеності захворювань. Тому ці всі особливості враховані. Модель обрана для України, вона заслуговує на увагу. А всі питання, які стосуються нюансів впровадження цієї політики, вони, безумовно, будуть розглядатися парламентом в другому читанні. І посеред тих правок, які внесені, є слушні, з якими Міністерство охорони здоров'я також погоджується. З приводу моделі охорони здоров'я в контексті децентралізації. Ми знаємо, що зараз пропонується створити госпітальні округи. І на місцях не всі це з великим оптимізмом, можливо, в силу неосвіченості, нерозуміння процесу. Як будете переконувати тих людей, які, наприклад, не сприймають оптимізацію? Як будете пояснювати, що, наприклад, краще створювати госпітальний округ, це і питання освоєння фінансів, і в наданні якісних послуг, так? Як з цими місцевими чиновниками, які на сьогодні людьми сприймаються іноді, так? І виходять, ми бачили, зокрема, в Вінницькій області, як виходили люди на мітинги і протестували проти створення госпітальних округів. Питання, про яке ви говорите, воно лежить виключно в площині комунікації. Максимальна комунікація, максимальне роз'яснення того, що прагне зробити міністерство як стандарт, як правила, які сьогодні є в належних практиках світових і європейських, це є найкраща відповідь на те питання, яке ви задали. От дивіться, знову ж таки, давайте повернемося, далеко не будемо ходити до цієї Польщі, яка впровадила реформу і які проблеми сьогодні вона має. От на сьогоднішній день друге питання після створення відповідної служби здоров'я країни, яка буде займатися, от, власне, як оператор медичних послуг. Друге питання – це створення мережі лікувальних закладів, тобто госпітальних округів, які Польща в свій час не створила. На сьогодні є проблеми, тому що заклади відійшли в автономному режимі в інший формат господарювання, почали робити те, що їм в першу чергу вигідно, а не тільки те, що замовляє держава, що є необхідно. І це викликає певні проблеми для самих пацієнтів. Для того, щоб ці проблеми не входити, міністерство, згідно всіх засад і правил і рекомендацій міжнародних експертів, насамперед Всесвітньої організації охорони здоров'я, виробила методологію, як формується госпітальний округ. Більше 16 областей України вже ухвалили відповідні рішення. Це означає, що вони сьогодні можуть твердо розраховувати на ті преференції, в рамках яких уряд буде
реалізовувати цей проект. Це означає, що з тих 16 областей будуть виокремлені окремі, можливо, найскладніші округи, які є, де буде концентруватися зусилля і де в рамках пілотних проєктів будуть реалізовуватися ті задуми реформи, які сьогодні лежать в площині законопроекту 6327. І вони в першу чергу отримують і додаткове фінансування, і додаткове ресурсне забезпечення, і кращі дороги, що є невід'ємною складовою також як інфраструктурною нашої реформи. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Чекаємо вже голосування у парламенті. Дякую. Я сподіваюся виключно тільки на позитивне рішення. Ми також чекаємо. Дякую вам. Роман Ілик, заступник міністра охорони здоров'я, був гостем нашого ефіру. На все добре. До побачення.